Розколяда по-калузьки. Кожного року учні загальноосвітніх шкіл Калушини беруть участь у районній розколяді. Який зі шкільних колективів представлятиме Калузький район на розколяді обласного рівня, знає Леся Задорожна. На районну розколяду, яка уже традиційно з року в рік проводиться працівниками відділу освіти, з'їхало чимало учнів загальноосвітніх шкіл Калущини. 23 учнівські колективи прославляли народження маленького Ісусика. Є не такі колядки. Я проживаю у селі Піл, ніколи не чула ті, що колядують у Довгій Войнелівській. Серед юних учасників – школярики різних вікових категорій. Одні із них – в народних костюмах, інші на якусь мить перевтілювалися в добрих ангелів та пастушків. Восьмикласниця Марія Буднар із Кропивника уже вп'яте бере участь у розколяді, хоч і засівальник-шестикласник Мар'ян Мисак також не вперше. Я дуже люблю бувати на таких дійствах. Мені подобається, коли діти і старші одягаються дуже в гарних костюмах. В таких дійствах я буваю вдруге. І я є засівальник, вмію сіяти, співати, віншувати. В сім'ї Ірини Кузик із Верхньої здавна дотримується народних традицій, розповідає десятикласниця. А бабуся ще змалку навчила її колядок. Я думаю, що я в майбутньому буду теж своїх діток навчати цих колядок, щоб наша Україна процвітала і дотримувалася всіх традицій, які були давним-давно. Всі учасники районної розколяди славили Спасителя, бажали здоров'я, достатку та щоб у кожній оселі святково звучала різдвяна мелодія. А серед юних колядників і наймолодша Марічка із Верхньої та її старша сестричка Анастасія. Хай колядочка лунає і стіжком хай посипає, хай рік новий несе у хату, щастя і радості багато. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, і Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі, радість, злагода та спокій і любов на довгі роки. Христося рождає! Всі учасники різдвяного конкурсу отримали грамоти та подарунки від районного відділу освіти на суму 4 000 гривень. А переможці святкової коляди, учні Підмихайлівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, представлятимуть Калузький район на обласній розколяді в Івано-Франківську уже 22 січня.